Це моя дитина Соломія, і війна застала нас у Києві вночі о 5 ранку. Ми зібралися і поїхали до Львова, тому що вибухи були буквально за декілька кілометрів від нашого дому. Ми повинні були... Вибачте, ми повинні були зберегти нашу дитину. Їй ще немає року, і вона не заслуговує того, щоб жити у війні. Будь ласка, НАТО, закрийте небо. Діти не повинні гинути. Трагедія для нас. Це горе для нашого народу. Дуже страшно за своїх дітей. Українські діти – це всі наші діти є. I'm afraid. It's very terrible things. I don't know what I can say. Якщо ви сидіть, де ви сидіть, добре?